Пішов в поле і вже не повернувся. Досі батьки та рідні 18-річного Юрія перебувають в шоковому стані. Про трагедію, що сталося, пані Маріана, мати хлопця, не може розповідати без сліз. Сталося це 20 травня 2020 року. Син встав 12:20, випив каву. Почекав, я йому зробила сніданок. Він то з собою взяв і поїхав у поле. Ми чекали, він... Немає його вдома і немає, і то вже 16:00, може, що найпоїде батько подивитися, що де то він є. Я йому дзвонила, він на даний момент усе пустив. На даний момент. Я дзвонила на вібер, визов ішов на трубку, ніхто не піднімав. І то вже батько сів із другом Ванею на велосипед і поїхали в поле. І друг Ваня його знайшов на середині поля у пшениці нашої. Кров була вся, у нього повністю груди були в крові. Брат Юрія Іван став останнім, з яким той розмовляв телефоном перед своєю загибеллю. Ми займаємося невеликим об'ємом поля сільськогосподарським, і він вирощував на даний момент пшеницю. Він йшов просто подивитися, проконтролювати, в якому стані знаходиться культура. Це сталося все від моменту, коли він приїхав на поле, сталося від 13:10 місного часу, тобто з київського 14:10, сталося буквально за 10 хвилин. Тобто в 14:21 минуту він мені вже дзвонив востаннє. І я щось зрозумів, що щось не так, тому що телефон зразу був відключений, ми з ним вже не могли зв'язатися. Ні через годину, ні через дві Юрій так на зв'язок і не вийшов, тож батько хлопця разом з другом Юрія вирушили на пошуки. Я знайшов свого сина уже у полі мертвого. Ми поїхали, щоб вже на душі стало тривожно. Пішли на велосипедах з його товаришем і знайшли трактор. Юрія на даному часі не могли знайти. Десь годину ми там походили, подивились, нема. Потім, як син сказав, що треба йти шукати, ми пішли тими слідами поливу, де проходив трактор. І в одному із слідів ми обнаружили. Я обнаружив сина. Коли вже викликали міліцію, то міліція навіть взяла за підозру мене. Прийшли додому, всі поперевіряли інструменти. Коли була вже на другий чи на третій день судична медекспертиза, що внаслідок прострілення грудної клітки, і що були прострілені легені і було задіто трахею. І внаслідок цього була визначена втрата крові і смерть. Повідомлення про смерть хлопця стало справжнім шоком, як для близьких та друзів Юрія, так і для решти односельців. Знаю, він не мав ворогів, до нас нікого не приходив, вгрожати йому, щось просити, нікого. У нас такого не було. У нас не було. Не було. Я не замічала за ним навіть такої. Це біда велика для нас, все шокірована. Він такий хлопець, роботящий, не мав ніяких конфліктів. Розумієте? І це чудо, він фермер, має 10 гектарів землі, він там з батьком працює у день у день. Як нам повідомили правоохоронці, наразі відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. Так само, зі слів поліціянтів, вже проведено багато обшуків, решту інформації поки не розголошують через таємницю слідства. За даним фактом, в поліції розслідується кримінальне провадження. Кваліфікація – частина перша статті 115 Кримінального кодексу України, тобто це є умисне вбивство. Вже є висновки експертів щодо причини смерті. Встановлено, що причиною є проникаюче поранення внаслідок пострілу зі зброї. До розслідування даної справи залучено було фахівців із Головного управління Національної поліції. Також було призначено низку експертиз необхідних. Вже на сьогодні проведено 30 санкціонованих обшуків. Також було проведено подворовий обхід у найближчих 3 населених пунктах від місця злочину. Також було перевірено всіх власників зброї, які проживають також у найближчих населених пунктах. Тим часом рідні та близькі загиблого хлопця сподіваються, що справу доведуть до логічного завершення і винного знайдуть та покарають.